Про освіту далі говоримо. З нами на зв'язку Наталія Піпа, народна депутатка від «Голосу», секретарка Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій. Пані Наталю, чуєте нас? Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пані Наталю, сьогодні учні вийшли з канікул зимових, оцих довгих. А є у вас трохи даних, де повиходили саме в офлайн? Ну, бо по онлайну ми самі розуміємо. Хто вийшов офлайн, дивіться, наприклад, Львів весь вийшов ще минулого понеділка. Я відповідно розумію, що все на території України вийшло в тому, а для кожного школи справді має рішення. І коли закінчувати? Навчання може тривати до першого листа, але насправді не школи вирішують, а за узгодженнями з управліннями освіти. І, наприклад, ну, відповідно, вже другий тиждень триває офлайн-навчання, або, відповідно, там, де не вистачає укриття, і як було почергово офлайн і онлайн використовувався, то так зараз воно і триває, і так само воно і по всій території України продовжується та модель, яка була почата з 1 вересня. Стосовно забезпечення шкіл генераторами, я хотіла запитати, чи стало краще? Ми бачили, наприклад, по Одесі, наша кореспондентка включалася, і в них навіть пункти незламності в школах, бо школи першочергово, ніби як, ну я маю на увазі після там об'єктів геть критичної інфраструктури, то везли і забезпечували генераторами саме школи. Чи є у вас дані стосовно, по Україні, хоч плюс-мінус? Загальна інформація, що так, за час цих зимових канікул, все місцеве самоврядування, і також те, що можливо було Міністерство освіти, багато людей було залучено в пошуки генераторів. Їх ще досі не є достатньо, але їх точно вже більше, ніж було в тому самому грудні. І також це продовжується і пошук генераторів, і відповідно оформлення кращих пунктів незламності. Але щоб сказати, що всі забезпечені генераторами на сьогодні, то ще, на жаль, ні. Пані Наталю, як у нас із моніторингом освіти, якості освіти? Була інформація, рішення, власне, про скасування державної підсумкової атестації. Воно то, з одного боку, ніби і дітям менше стресу, це четверті та дев'яті класи. Але з іншого боку, ми ж не знаємо, що вони вивчили, що не вивчили, де їм треба допомога. Тут я повністю з вами згодна. Насправді це міністерство ще в ковідні роки точно було легше, ніж зараз це робити. Вони вже тоді скасовували ДБА. І відповідно є результати. Насправді є дослідження, що в принципі буде на рік бракувати знань. Тобто фактично діти, які вчилися в ковідні роки і в час війни, і в Україні, а в ковідні роки в інших країнах світу, будуть мати недостачу знань, і їм доведеться фактично це часто давати самотужки чи в університетах, чи вже на робочому місці. Тобто, в принципі, загалом з тими процесами, що відбулися в світі як ковід, а тепер як війна, йде падіння якості знань, і так моніторингу нас нема. Міністерство насправді ховає як справу з голову в пісок від цього питання. А коли задають питання, давайте шукаємо інші варіанти, давайте будемо застосовувати певні критерії, не роблять. З другого боку, коли ми просимо міністерство, і це питання дуже глибоко, коли дитина українська вчиться за кордоном, а ще поєднує з навчанням в українській школі, що це їй складно, і що будь-яку дитину, яка за кордону повернеться в Україну, коли б вона не вирішила, має прийняти з цим рівнем знань, що в неї є, то міністерство застосовує критерії і каже, що буде приймати тільки тих, хто пройшов програму. Тому я, як народна депутатка, піднімаю це питання на кожному комітеті, коли є присутнє міністерство, і роблю звернення. Тому що це те, що нам треба змінити. Нам зараз, перш за все, можливо, фізична безпека дітей, ментальне здоров'я, і знання ми будемо надолужувати. Але добре буде, коли все-таки міністерство візьме в цьому процесі відрості і буде робити довгострокові рішення. А тут ще одна дуже дивна ініціатива від міністерства. Звучить так: школярі, які зареєстровані і перебувають на тимчасово окупованій території, зможуть вступити до вищих навчальних закладів дистанційно і без складання національного мультипредметного тесту. І при всій повазі і всьому співчутті до тих українських дітей, які перебувають на тимчасово окупованій території, але це трохи нерівні умови для тих українських дітей, які, наприклад, зі звільнених нещодавно територій ДТЕ.
теж умови не можна сказати звичайні, де є руйнування, де немає електрики. І тоді як нам тоді кого держава любить більше, грубо кажучи? Це правильні запитання. Міністерство наразі на них не знайшло кращих рішень і кращих відповідей. Бо насправді, так, якщо діти з окупованих територій можуть, ну, ніби нам варто їх забирати, і ті, хто готовий, та, поступати, бо це часто і питання гуртожитка, і можливості проживання, і відповідно фізичної безпеки часто, то що ж робити з тими дітьми, де нещодавно звільнено. Але наразі, ну, чесно кажучи, кращого рішення не знайшли. Я вважаю, що так, якщо ми на яких буде приймати на навчання, то все одно, коли ми вже на яких прийняли, має тоді відбутися якась оцінка рівня старості, здати екзамен, який вже не буде як вступний, а екзамен на те, щоб розуміти, з яких стартових умов починає вчитися це дитина. Ну і стосовно цього мультипредметного тесту, чи почалася до нього підготовка і чи буде врахований отой досвід торішній, коли повторювалися питання і фактично діти, які складали після, були трохи, знову ж таки, в нерівних умовах з тими, хто складав цей мультипредмет першими? Так, власне, на це відповідь вже є. Національний мультипредметний тест, ну, вже йде розмови. Вони ж інше не може бути оформлене голосуванням чи рішення, поки Верховна Рада не скасує ЗНО на рішення. Я ще раз наголошую, що ЗНО не скасовується, але ще Верховна Рада голосує, щоб цього року ЗНО знову було у формі НМП через війну, через воєнний стан. І це важливо, що воно далі буде в законі України на наступні роки, відповідно, залежить від ситуації з війною, буде ЗНО чи буде НМП. Це важливо, і не після того може МОН подати проект рішення, а Кабмін проголосувати остаточно, як буде відбуватись НМП і які предмети будуть обов'язкові. Але швидше за все буде оце, що зараз озвучено, бо це така згода. І щодо тексту і повторення питань, то на цей рік не враховується. Цього року є більше часу на підготовку і є досвід попереднього року, то має бути і більше варіант, і інший підхід, і питання мають бути більш відкриті, а не закриті, коли можна вгадати відповідь. Тому якби цього року НМП мало би бути якісніше. Будемо сподіватися. Дякую дуже, пані Наталя. Наталя Піпа, народна депутатка, фракція «Голос», секретарка Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, була з нами на зв'язку.